Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Записую відео спеціально для каналу Ярік Мазур з майданчику Totus Tractor у Вінниці. Давайте ближче познайомимося з асортиментом на сьогоднішній день. І так, перша модель – це трактор 2000-х років, 13 кінських сил, Kubota GB135. Механічна коробка передач, є понижаючі передачі, три швидкості навал відбору потужності, одна з яких назад, оберт на місці та боковий гідроциліндр. Ціна даної моделі – 5600 умовних одиниць. Yanmar F16 – 16 кінських сил, три рівня понижаючої передачі, три швидкості навал відбору потужності, повний привід з розою в комплекті. На сьогоднішній день коштує 5000 умовних одиниць. Дуже подібний трактор до попередньої моделі – Yanmar F165. Так само 16 кінських сил, так само три понижаючих, три швидкості навал відбору. Появиться боковий гідроциліндр і по ціні вже буде 5600. Наступна – це досить популярна модель Kubota серії B, 17 кінських сил, B1-17. Механічна коробка передач, два речага понижаючої передачі, фреза в комплекті 1,30 м, кріпиться на двохточкове кріплення. Вартість такої моделі – 5700 умовних одиниць. Наступний трактор уже буде з трьохточкою. Yanmar 175. Уже більша резина, колія уже 90 см, і при цьому можна ще розширити колеса та збільшити колію. Три швидкості навал відбору, три понижаючих. Ось так буде виглядати трьохточка. Фреза в комплекті 1,30 м. По ціні він буде коштувати 6200. Наступна Kubota уже більш свіжих років. 18 кінських сил. Появиться підсилювач керма, плаваючий режим, трьохточка, гарні ножі на фрезі колеса, козирьок, оберт на місці. Гарна така модель. Ось керування боковим гідроциліндром. Тут буде пам'ять, там оберт на місці. А по ціні 6800. За таку саму ціну можна придбати ще ось такий Yanmar. Також 18 кінських сил. Одразу бачите зовнішній вигляд. І давайте ще покажу, чим комплектація відрізняється. В першу чергу це, звісно ж, реверс. Реверс в цій комплектації вже є. І так само підсилювач керма, пам'ять, плаваючий режим, розворот на місці, безпечні режими, механічна коробка передач, яка перемикає чітко і точно. Тут понижаюча передача і керування гідроциліндром. Звісно ж, уже трьохточка. Так, наступні дві моделі вартістю 6900 умовних одиниць. Перший буде 4 циліндра, це Kubota X20. Три понижаючих, три швидкості навал, фреза 1,40 м, швидкий зйом. А наступна модель, появиться ще підсилювач керма, так само три швидкості навал, три понижаючих, швидкий зйом, фреза 1,50 м. І тут ще буде пам'ять задньої навіски. Двоє по 6900. Наступний тракторець 20 кінських сил, Kubota GB20, дуже подібний до попередньої моделі. У нас була там Kubota GB18. По комплектації. Ось ми бачимо, уже знайомі нам речаги, коробка передач, понижаючі, навал відбору, 4 швидкості, одна з яких назад, пам'ять, оберт на місці, все це є. І, звичайно, стандартна трьохточка, міжнародний стандарт. По ціні 7000. Yanmar F6, 15 кінських сил. Якщо бути точним, 15,5. Дуже гарно збережений по кузову. Повністю з новою резиною. Два гідроциліндра стоїть. Фреза 1,20 м. Понижаючі передачі тут. Напівпонижаючі передачі тут. Керування гідроциліндрами. Ось така цікава модель. По ціні також 5700. Так, тут у нас уже ряд більших тракторів. Перше, що ми бачимо, це трактор довгої бази, 1000 кг, 18 кінських сил, буде реверс, Kubota L1 185. По ціні 6200.
ще в нас тут є логічне продовження попереднього трактора. GL21. 19 кінських сил, реверс, оберт на місці, додатковий гідроциліндр. А також буде ще пам'ять задньої навіски, гарна резина взаді, нова резина спереді. По ціні 7300 умовних одиниць. Ще є точно такий самий GL21, появиться ще 2 кінських сили. Комплектація ідентична, на фрезі появиться лише колеса. Також гарний стан. По ціні 7700. Так, наступне ми бачимо, що може запропонувати нам Янмар довгої бази. Це АФ-22. 22 кінські сили, 1200 кг маси. Передня нова резина, задня японська, гарна. Уже 4 рівня понижаючої передачі. Оберт на місці, безпечні режими, це при включенні в задньої передачі фреза буде автоматично підійматись. Пам'ять, підсилювач, реверс, 5 швидкостей на вал відбору, повний привід відключається. Дуже багато місця під ногами і буде каркас безпеки. Гарний, гарний трактор з величезним, потужним переднім мостом. І по ціні від 7800. Чудова пропозиція за ці кошти. Наступний тракторець – це Mitsubishi, уже 2000-х років. Трактор середньої бази і при цьому 25 кінських сил. По комплектації. І речаги. Коробка передач, понижайка, 4 швидкості на вал відбору, одна з яких назад. Ще є одна понижаюча передача, повний привід є. Звісно, реверс. Розворот на місці вмикається кнопкою. Безпечний режим вмикається кнопкою. Підсилювач керма, пам'ять задньої навіски і керування гідроциліндром. Фреза 1,50 м, швидкий зйом на місці. І такий от каркас безпеки. Має дуже приємний зовнішній вигляд. Ось, гляньте його. Прекрасний трактор. Ще є один Янмар АФ-24. Така ж модель, як і попередній Янмар АФ-22. Чим відрізняється одразу? Плюс 2 кінських сили і пропаде боковий гідроциліндр. Тут фреза кріпиться на стандартну трифточку. Ось так виглядає. Також фреза 1,60 м, в гарному стані. Підсилювач є, повний привід, 5 швидкостей на вал відбору. Кермо регулюється по висоті з невеликим пробігом. По ціні він буде коштувати 8 тисяч умовних одиниць. І ще один тракторець, це Kubota GL241. Тут буде 25 кінських сил. Ще тут вперше ми зустріли напівгідравлічну коробку передач, яка перемикається, не вижимаючи щеплення. І тут у нас зразу понижаюча передача. Це дозволяє з реверсом скомбінувати 16 передач вперед та 16 передач назад. Ось тут речаг вал відбору. 5 швидкостей, одна з яких назад. Пам'ять, підсилювач, кермо регулюється по висоті. Сидіння дуже м'яке, регулює кут нахилу. Можна сісти дуже зручно. І керування боковим гідроциліндром. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення. З робочою зоною 1,50 м. Ось такий зараз майданчик у Вінниці. Якщо сподобався якийсь трактор, телефонуйте на номер компанії, зв'язуйтесь з менеджером та уточнюйте наявність потрібної моделі. Також на сайті висвічено усі моделі, які доступні до продажу. Ну що ж, заїжджайте на майданчик у Вінниці або в Одесі на тест-драйв. У нас гарний вибір японських міні-тракторів. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео присвячується темі запчастин на японські міні-трактори та їх наявність в нашому магазині. Одним з найголовніших питань при купівлі трактора японського виробника є запчастини до них, де їх можна придбати в подальшому і що робити, якщо якоїсь запчастини ви не можете знайти. Все дуже просто. Вам потрібно звернутися до нашого відділу запчастин. Наш спеціаліст запропонує вам на вибір оригінальні або неоригінальні запчастини до вашого помічника. Так як ми в більшості займаємось тракторами марки Kubota, Yanmar і трохи рідше Mitsubishi та Iseki, то і відповідно більшість запчастин маємо в основному до цих моделей. Якщо якоїсь запчастини нема в наявності, ми її замовимо. До речі, нещодавно ми отримали велику партію запчастин на різні японські міні-трактори.
Тому, хто замовляв запчастини або чогось не було в наявності, перетелефонуйте в відділ запчастин, уточніть, чи не приїхала ваша запчастинка. І тепер про найголовніше. Ціна на японські оригінальні запчастини саме в нашому магазині була знижена. Нам вдалося переглянути ціну на кожну деталь, організувати перемовини з японськими постачальниками і завдяки цьому вийти в новий 2023 рік з новими зниженими цінами та значно розширити асортимент, щоб людина, купуючи японський міні-трактор, в разі чого, могла без проблем дістати ту чи іншу деталь. Замовити запчастини ви можете за телефоном, який буде вказаний в описі цього відео. Також нагадую, що ми маємо офіційний сайт. Там ви зможете знайти всю необхідну інформацію, можете переглянути наявність тракторців. Тепер в нас їх стало дуже багато. До речі, наступне відео буде про нове постачання, в якому ми отримали одразу 40 тракторців. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Тут ви можете обрати модель трактора, передивитись його характеристики, дізнатись ціну та наявність, побачити детальний огляд саме цього трактора. І тут же на сайті ви можете замовити запчастини в онлайн-режимі. Асортимент незабаром значно буде більший, а ціни будуть менші. Значить, дивимось, що є в наявності. Обираємо розділ, який вас цікавить, знаходимо потрібну вам запчастину та робимо замовлення зручним способом. Після цього ми з вами зв'яжемось для уточнення деталей. Гарно дякую за увагу, нам цікаво почути вашу думку. Якщо виникнуть питання, звертайтесь до нас, в компанію Totus Tractor. До зустрічі! Очікуємо вас!